Очільник СОМ оголосив, вирушить пікетувати Міністерство енергетики відразу після апаратної наради. Переконаний, у Кабінеті міністрів не знають про аварійні відключення, а ведуть мову лише про віяльні. В п'ятницю на був селектор з Кабінетом міністрів, Геннадій Григорович Зубко вів. Не прозвучало жодного разу про аварійне відключення. Звучало тільки віяльне відключення і порушення цього графіку. З членами виконкому ми засідали, прийняли рішення зробити одиночний пікет сьогодні в Міненерго. Це буде міський голова, який особисто здасть сьогодні звернення міської ради щодо відключення світла в місті Суми. Якщо будуть і далі це робити, відключати, поїдемо тоді всі вже, всім виконкомом. У ліфтах продовжують застрягати сумчани, скаржиться директор КП «Сумижитло». Заручники підйомників так багато, що працівники ліфтових організацій не встигають їх визволяти. Як це упорядочити? На сьогоднішній день, є два способи. Відключити ліфти зовсім не варіант. Або ж оголосити який-либо такий доступний графік, пользуватися ними утром і вечором. Інших графіків, крім тих, що існують, у міської влади немає, наголошує заступник мера Віктор Волонтерець. І дає розпорядження розмістити ці графіки на кожній ліфтовій кабіні. За його словами, це дозволить хоча б частково вирішити проблему. Жіноча консультація поки не переїжджатиме з будівлі обласного перинатального центру на вулиці Паркову. Перинатальний центр, як мінімум, до 1 серпня 2015 року буде обслуговувати наше населення. А далі з початком нового року, нового фінансового року, ми повинні будемо зробити так, щоб належний санітарний стан привести це приміщення Парковий 1, де, в принципі, планується консультація номер 2 пологового будинку номер 1 нашого міста. Зараз прийнято рішення, і воно сьогодні є шляхом перемовин досягнуто з обласною радою. Що ми поки залишаємо так ситуацію, як вона є. Умови, які там знаходять, які зараз є набагато кращі, з тими умовами, які сьогодні є на Парковій. Тому давайте правді в глаза дивитися. Міський голова просить КП «Електроавтотранс» підготуватися до реконструкції тролейбусів. В свою чергу директор підприємства зазначає, для цього потрібна повна ясність із фінансуванням. Людей вам потрібно, спеціалістів, чи вам вистачить людей? І робочу групу нормальних спеціалістів сядемо, зробимо план фінансування, зробимо план виходу тролейбусів, зробимо план, як це робиться, планово, і будемо випускати. Наостанок новина від відділу логістики та зв'язку. Зарічний районний суд відмовив перевізникам у задоволенні позову щодо скасування тарифу 2 гривні на проїзд у маршрутках. Нагадаємо, підприємці звернулися до суду з позовом про визнання незаконним і скасування рішення виконкому від 1 грудня, яким і встановлювався тариф. Дмитро Сімоненко, Валерій Коваленко, АТВ.